Непритомного молодого чоловіка біля вхідних дверей фельдшерського пункту першою знайшла працівниця амбулаторії. Жінка відразу зрозуміла – хлопчина мертвий. Чергування в 3 години ночі. Хтось постукав у двері. Голосно так постукали. Двері ми не могли відкрити, тому що відчули, що хтось підпертий там нас під дверима, чи сидить, чи лежить. Чуть-чуть ми відхилили, побачили ноги, значить лежить. Якийсь хлопчина. Коли двері чуть-чуть відхилили, побачила, що голова в крові, все. От я зразу зрозуміла, що це є якесь ДТП. Тому що видно було, що це є ДТП. Не побитий, а видно, що вдарений був десь чимось машиною. 16-річний Роман, друг потерпілого, розказав, за яких обставин помер його товариш. З його слів, на автодорозі Київ-Коваль позашляховик темного кольору на швидкості збив хлопця. Уже із сільського медпункту зателефонували до міліції, а ті повідомили стаціонарні пости ДАІ в області, у Волині та на Житомирщині. Саме на Маневецькому посту у Волинській області авто і зупинили. Проінформовано наряди, які несли службу в цей час на маршрутах патрулювання, а також було додатково проінформовано ближайші пости сусідніх областей. Волинський Маневич і пост ДАІ Маневич у Волинській області, а також пост ДАІ Коростень Житомирської області. Було зупинено автомобіль Volkswagen Touareg з явними пошкодженнями, які свідчили про можливу причетність до даної пригоди. За кермом позашляховика був 31-річний житель міста Луцьк. Чоловік їхав разом із братом. Зі слів водія загиблого, зачепили лише дзеркалом, тож були впевнені, що пошкодження у нього незначні. Момент з'їзду з хороби, там вона засліпила. Я бачив якусь тінь і удар по дзеркалу. Ви відразу зупинилися чи десь протягнули трохи? Ну, скільки як зупинився? Ну, я поняв. Машина на легені. Так. Зупинився, став. Ми вийшли, подивилися. Там якийсь хлопець кричить, щось там, поможіть, щось. Ми підійшли, подивилися, що там, ну, що зацепили його. Брат, я взяв гуляти у ліву. Людина стояла майже по центру дорозі. Полоси. Я бачив рух, як цей хлопець, ніби отакий. Товариш загиблого розповів працівникам ДАІ, що напередодні смертельного зіткнення вони разом відпочивали на дискотеці. Тепер хлопця оплакують рідні та близькі. Анатолію було 17 років. За фактом ДТП, де загинула людина, відкрито кримінальне провадження. Ведеться слідство.